В Одесі затримано 10 людей у справі про незаконні оборудки на митниці. Про це повідомили у прес-службі НАБУ. Серед затриманих 7 митників. У тому числі заступник голови Київської митниці Сергій Тупальський, який раніше виконував обов'язки начальника Одеської митниці. Про обшуки у власному помешканні на своїй Фейсбук-сторінці зранку повідомив і сам Тупальський. Усім затриманим НАБУ інкримінує зловживання службовим становищем.